Бульдельтер'єр – це активний, надзвичайно розумний пес. Може навчитись виконувати різні команди, хоча інколи буває впертим. Та незважаючи на непослух, ердельтер'єр все одно буде улюбленцем цієї родини. До дітей він ставиться добре, але щоб уникнути небажаних ситуацій, краще малечі навчитися розрізняти емоційний стан свого вихованця, аби вчасно помітити, коли тваринці хочеться побавитись, а в який момент вона починає всерйоз дратуватися. Тим більше зробити це нескладно. Всі емоції ердельтер'єра добре читаються по його виразу очей і положенню вух.